На річці Уди, що у селищі Бабаї Харківського району, екоактивісти, які протягом майже півроку власними силами і без допомоги влади чистили річку від сміття, перейшли до фінальної частини екопроєкту. Наразі на Удах встановлюють сміттєуловлювач. Вечірні новини мають перше відео монтажних робіт. Урочисте відкриття споруди планується на завтра. Ще півроку тому велика дільниця річки Уди, а саме та, що протікає через Бабаї, виглядала так. Протягом цього часу кожної суботи група людей, яка з кожним разом збільшувалася, приїздили сюди, аби прибрати річку від сміття. Тонну пластику, скла, деревини, фармацевтичних відходів та інше сміття витягли люди з води. Без допомоги влади, яка врешті-решт і має займатися екологічною безпекою регіону, небайдужі харків'яни запобігли екологічній катастрофі в області. Проте постало питання організатора акції «Чисті Уди» Артема Приходька. Як надалі піклуватися про те, аби по воді не плавали пластик? Пляшки. Було прийнято рішення встановити сміттєуловлювач. Його завдання – уловлювати все сміття, що може пливти по воді, і збирати в кошик уловлювача, який потім можна легко дістати і відправити на переробку. Друзі, всім привіт! Вчора ми разом з Андрієм і компанією ставили перший в Україні мусорний виловитель. Покажи. Вот он. Да, вот да, он. Да, красавчик. Да. І сьогодні ми ставимо, що, Андрій? Понтонну діагональ, завершаємо весь проект тим, що буде ця діагональ направляти мусор в лодку. Ой, в ємкость. Да. Ёмкость, да. Сейчас на місці там стоїть лодка, але на самом деле лодка уйде, і там є ємкость, яка буде приймати мусор. А завтра ми всіх чекаємо вас на відкриття. Поэтому... Этого гидросооружения. Первого в Україні. Нагадаємо, що Приходько неодноразово звертався і до президента, і до представників інших гілок влади, аби ті звернули увагу на масштаби екологічної небезпеки, що наразі є на Харківщині і в Україні в цілому. Зокрема, Артем став автором петиції про збільшення штрафів за викиди сміття з метою збереження природних ресурсів України. Приходько пропонує збільшити штрафи за викинуте сміття для фізичних осіб до майже 30 тисяч гривень, а юридичних – до майже 100 тисяч гривень. На сьогодні петиція набрала більше половини від необхідної кількості голосів. Анна Почапська, вечірні новини.